Завжди, для вас загадка, що я зараз малюю. Для вас є десь, походу, 20 хвилин. Все. Секунд. Що? Секунда на хвилину. Секунда, ребят. Тато каже. Це дуже довго буде, давайте думайте. І пишіть в коментарях. Це мені віра так грається. Ще маленький, йому тільки 2 місяці. Скоро буде аж 3, через рік. А, ребят, впав телефон. На час, що? А що тебе горло болить? Просто. Що ти кажеш? Кирилко? Чува? Чува? П'ять, чотири, три, два, один. Вгадали? Я вам прочитаю. Сердечко, сердечко, Куба Боби. Ви підписуйтесь на канал. Я написала. Я люблю подписчиків і сердечко. Бо ви підпишіться на канал. І цьому відео треба, щоб за 1 000 000 лайків оце висували. І у вас теж таке буде в мене. Пока!